Як повернути усіх українців за кордону назад до України? Я кажу про всіх чоловіків, дітей, жінок, яких зараз 6 мільйонів, які поїхали з початком війни. В моєму уявленні є три види факторів. Перший – економічний, другий – емоційний, третій – соціальний. Соціальний – це воз'єднання з сім'єю, воз'єднання з друзями, зі своїм колом спілкування. І це дуже сильний магніт, який притягує. Воз'єднання сімей – це один з магнітів, але він не 100%. Якщо хтось з членів сім'ї виїде за кордон до іншої частини сім'ї, то це великі ризики неповернення вже всієї сім'ї назад до України. Другий – це у нас емоційний. Тобто емоційна прив'язка до України, нашого минулого, наших спогадів, до воєнної України. Повернення до старої роботи, до старих устоїв, до людей, до атмосфери, до тієї економіки і зарплат. Усіх складових нашого життя, фактично. Це друга причина. Ну, це утопія, тому що Україна змінилась. Дуже сильно трансформувалася, і тієї України, про яку багато хто мріє і згадує, її нема, вона інша. І третє, економічне. Це найважливіше, як мені здається. Тут перший фактор, перша ідея – це зарплата. Повинні бути високі зарплати, але давайте будемо чесними, навряд чи найближчими роками, поки Україна розкачається, тут будуть зарплати вищі чи на рівні європейських. А от моя гіпотеза полягає в тому, що основним магнітом може бути житло. Тобто, видача безкоштовного житла усім, хто поїхав. Ну, не усім, не 6 мільйонам, стільки житла немає, так? І у багатьох воно серед цих людей є своє. Але усі, хто бажає отримати житло. Ну, звісно, що і українцям, які в Україні, і українцям, які за кордоном. Поясню, чому це важливо. Бо, по-перше, для українця своя хата – це фактор безпеки, і це один з найважливіших мотивів в житті, в принципі, не те, що в війну. Це безпека, це гарантовані, що ти не залишишся без тепла, без якогось куточку для своєї сім'ї і так далі. Для українців це дуже-дуже важливо. По-друге, зараз у Європі і в Америці, і в Канаді 4 з 5 людей працюють, фактично, ті, хто поїхали, працюють на житло, на оренду житла. Це дуже дорого, особливо в Північній Америці, та й в Європі. Будь-де в порівнянні з Україною житло – це дорого. І 4 з 5 працюють на їжу і хату. І це дуже тяжко, емоційно, фізично, фінансово. І якщо б у людей був мотив повернутися, отримати своє житло, я думаю, що їм би це дуже-дуже сподобалось. Звісно, що видавати в першу чергу треба тим, хто втратив житло, людям з окупованих територій, тобто виставити правильну чергу. Звісно, що це буде дуже дорого. Це десятки мільярдів доларів, але якщо ми кажемо про вигляду для ВВП і для демографічної ситуації, то мені здається, що це все одно невелика ціна. І звісно, що повинні бути умови. Заборонена здача в оренду квартири, щоб не з'явилося якихось хитрожопих людей, які просто отримують житло, потім його здадуть і знову поїдуть в Європу. Так не можна буде. Заборонена те, щоб це житло продавати, наприклад, на ближчі 10 чи 15 років. І найважливіша умова – знаходження в країні. Тобто, якщо ти отримав житло і потім через півроку поїхав, то ти втрачаєш право на це житло, умовно кажучи. От саме житло могло б бути тим фактором, який би спрацював. Звісно, що цих факторів багато. Звісно, що така багатофакторна і складна ситуація, як повернення українців, це величезна справа і величезний проєкт. Але мені здається, що це могло б бути основним з інструментів і основним із мотивів, які б стимулювали людей до повернення. Ось так. Всім гарного дня і всім добра. Міністр оборони Польщі повідомив, що Польща доклала зусиль, щоб повертати чоловіків призовного віку назад до України, щоб вони могли захищати свою батьківщину. Тому що поляків дуже викурвлює факт того, що чоловіки призовного віку сидять в польських ресторанах, а не воюють. Залишимо цей факт без коментарів. Тут так зрозуміло, що це гіперболізація і перебільшення. Але хочу сказати наступне. Усі країни, які будуть наступними за Україною, якщо Україна програє, тобто Польща, Естонія, Латвія, Литва, Чехія, Словакія, Словенія, Румунія, найближчими місяцями і роками точно будуть докладати зусиль, щоб повертати українських чоловіків. Тому що вони розуміють, що якщо фронт паде, наступними чоловіками будуть чоловіки з їх країн.
Ну, це якби логічно, так. І що краще пожертвувати чоловіками з інших країн, ніж своїми. Тому мені здається, моє суб'єктивне бачення, що найближчим часом інтенсифікується велике переміщення і міграція чоловіків з Східної Європи до Центральної Європи, до Західної Європи і до країн США та інших країн Америки. Це логічний крок, тому що не переміщуватись будуть тільки тоді, коли всі одразу країни світу скажуть, що ага, хлопці, назад на фронт. Тоді може бути і так. А поки шукаємо великого переміщення чоловічої людської маси зі сходу на захід. Ось так. Така моя думка. Гарного всім дня і всім добра. Я не знаю, що трапиться, але знаю, чого точно не трапиться. Точно не збільшиться кількість людей, які вишукуються в чергу і підуть назад в Україну. Ну, це правда. Ми всі розуміємо мотивацію людей, які виїхали. Подобається нам це чи ні. І єдине, що трапиться, це підвищується ймовірність того, що ще мільйон чи півмільйона людей вже точно не повернуться в Україну. І що точно трапиться, що люди почнуть подаватись на ВНЖ, і на посвідку на проживання чи на громадянство країн, в які вони виїхали. І ці країни, я так собі уявляю, будуть у цьому допомагати, тому що країни зацікавлені в тому, щоб залишати працездатне населення у себе. Як то Німеччина, Польща, Голландія, Великобританія, які фантастично залежать від української робочої сили, а особливо чоловічої робочої сили. І особливо на фізичних роботах. Будівництво, кораблебудівництво, сантехніки, працівники складів, працівники магазинів, водії фур і так далі, і так далі. Така реальність. Подобається нам це чи ні? Ще менша кількість людей повернеться назад в Україну, і ще більше зусиль потрібно буде докладати урядові і президентові, щоб повернути хоч когось назад, в тому числі і жіночого населення України, а не тільки чоловічого. Такі реалії. Всім добра. Знаєте, з чим зіштовхнувся? З емігрантською дідовщиною. І знаю сотні людей, може, десятки, ладно, які розповідали про те, що таке емігрантська дідовщина. Це коли стара українська еміграція в Німеччині, в Польщі, в Канаді, в США злиться і булить, і агресує по відношенню до свіжої української еміграції. І чому це відбувається? Через невдоволення і заздрість, що люди отримали багато пільг, умов і дозволів, які ті люди 10, 15, 20 років тому приїжджаючи не отримували. Ну, тобто, раніше, щоб умовно переїхати навіть в Польщу, там 10 років тому, то було багато-багато проблем з отриманням візи, робочої візи, дозволу на роботу, страхування, отримання пенсій, допомоги від держави і так далі. А тут приїхали українці і отримали все одразу. І можливість відкривати підприємницьку діяльність, і можливість працювати, і у рівні при вас, такі як у громадян Польщі, чи Німеччини, чи Канади. І це багатьох українців викурвлює в старої еміграції. Це випадає і в конфлікти, це випливає і навіть в сутички, я чув про такі. Люди, в чому справа? Ми тільки нещодавно говорили про нашу роз'єднаність, коли я розказував про те, що українці розпорошені і розчиняються в інших суспільствах. І от вам ще один приклад, коли це трапляється. Ми не об'єднані, ми заздримо один одному, іноді вставляємо палки в колеса. Допомагайте один одному. Якщо хтось
приїхав після війни, повірте, ці люди не дуже щасливі від тієї причини, чому вони переїхали, втративши житло, кар'єру, роботу, близьких. Я впевнений, що 9 із 10 не хотіли би то тієї причини, через яку вони переїхали. Тому цих людей треба підтримувати, а не навпаки булити їх за те, що вони щось потримали швидше і легше, ніж ви. Це дуже дивно. Будьте добріші і всім добра. Які українці повернуться в Україну після війни. Я працював майже 2 роки в рекрутинговому агентстві в Польщі, яке якраз винаймало на роботу українців. І хочу сказати, що ця цифра по нашій аналітиці ще рік тому була 38%. І ця цифра багато кому не сподобалась по об'єктивним і незрозумілим причинам. З того часу пройшов рік. І навряд чи щось змінилося на кращу сторону. Реальність така, що я думаю, що кожного місяця буде додаватися по 1-2% людей, які не повернуться. Не через хід бойових дій на фронті, не через геополітичну ситуацію, а через банальну адаптацію і звичку. Люди знаходять роботу, люди вивчають мову, люди відводять своїх дітей до шкіл, деякі діти пішли в університети, в коледжі і так далі. Більш того, пройшло більше 2 років, діти багатьох вже розмовляють тою мовою, в якій країні вони осіли. І кожен місяць зараз на рахунку, і кожен дуже важливий. На жаль, мені здається, що цей відсоток в кінцевому кейсі буде десь біля 50%. І найголовніше, найстрашніше питання, як саме повертати людей назад. Ну, тобто, просто кінець війни буде недостатнім аргументом, як мені здається. Повинні бути якісь стимули, особливо для тих людей, які втратили все. А таких людей 100 000, у яких немає ні житла, ні окупованої території і так далі. Що це може бути? Це може бути пільгове житло чи безкоштовне житло. І мені здається, що взагалі це майже єдиний аргумент, який може людей змусити повернутися. Тому що ні, не знаю, там якась обіцянка повернути і дати робочі місця, вона не зіграє роль, бо зарплата в Європі вища. Давати якісь пільги соціальні, типу пенсії і все інше, це теж все в Європі вище. На жаль, це буде величезним, дуже складним і дуже багатофакторним завданням вибудувати таку стратегію, щоб люди повернулися. Як вам здається, скільки людей повернеться назад? І що треба робити, щоб людей повернути?